Книги зникають з полиць магазинів, звідусіль лунають драйвові ритми. Фотографи доретушовують знимки, художники наносять останні штрихи на полотна, а комунальники постійно прибирають вулиці. Дивно та містично? Просто Тернопіль готується до 7-го мистецького фестивалю «Ї». Захотілося почитати? А ось вам Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Макс Кідрук. Бажаєте музичного драйву? Тоді ловіть. Один в каное, тік-ту, творчі, Жадан та собаки. Ці всі люди їдуть до файного міста, аби запрезентувати власну унікальність в рамках мистецького фестивалю «Ї». Захід щорічно відбувається у Тернополі, гуртуючи навколо себе найвідоміших представників сучасного літературного процесу – музикантів та художників, які просто не мислять свого життя без творчості. Є для всіх хлопчиків і дівчаток. Драматичний театр імені Шевченка заявляє голосно і дуже причетно. Традиція чудова, цікава і давня. Приїжджай до Тернополя на початку травня. Відвідуй, відривайся на фестивалі «Ї». Тут нема зайвих, тут всі свої. Для знавців, поціновувачів та літературно-мистецьких неофітів знайдеться щось цікаве. Матимуть відвідувачі можливість зазирнути за рамки українського літературного простору. Адже за 7 років існування фестиваль вийшов на міжнародний рівень. Участь у 7-му мистецькому фестивалі «Ї» візьмуть митці з Польщі, Шотландії та Грузії. І знову лється весна, і знову немає я візи. Ми підіймаємо із дна, і це видно навіть без лінзи. Ми підіймаємо вітрила, хоча вони нас не знали. Тернопіль знову на карті, озерні стяги за нами. Хоча казали, та завтра, хоча казали, ви другі, і що немає вже вітру, але і ми вже не флюгер. Ми не палили мости, ми збудували нові. У драмі фестивалі, приходь, бо там всі свої. Свічечка букви «Ї» горітиме й ввечері, адже фестиваль міститиме денну та вечірню програми. Різноманітні перформанси, літературні читання, виступи музичних гуртів, покази документального кіно. Територія мистецтва чекає саме на тебе вже 3, 4, 5 травня. Не прогав!